Привіт, друже! Сьогодні у нас Storytime, час для історії. Урок домашнього читання. На цьому занятті ми читаємо та перекладаємо текст, а також перевіряємо розуміння тексту. Let's start. Exercise 1, page 24. Ми з тобою зараз прочитаємо, перекладемо текст. Потім ти його ще раз прослухаєш та повториш за диктором. Посилання на аудіоматеріал у нас є у матеріалах до уроку. Потім ти ще раз прочитаєш виразно текст. І необхідно його ще тобі буде перекласти для себе, аби ти розумів його значення. Поїхали! Перший малюнок. Читаємо текст під мі. It's 8 o'clock in the morning. 8 година ранку. Bob is in his room. Bob знаходиться у своїй кімнаті. He is getting up. Він прокидається. Where is my sock? Says Bob. Де мій носок? Говорить Bob. Under the bed? No. Під ліжком? Ні. On the bed? No. На ліжку? Ні. In Toto's basket? No. В корзині Тото? Ні. Oh, no. Ой, ні. It's in Toto's mouth. Він у Тото у роті. Тото, give me the sock back. Тото, віддай мені шкарпетку назад. Toto wants to play. Тото хоче грати. He is jumping. Він стрибає. He is under the bed. Він під ліжком. He is on the bed. Він на ліжку. He is in his basket. Він у своїй корзині. The sock is on the floor. Шкарпетка на підлозі. Well, it isn't a sock anymore. Але більше вона вже не є шкарпеткою. Ось так Тото погрався із шкарпеткою Боба. Зараз ще раз прослухай аудіювання, яке знаходиться у матеріалах до уроку і, в принципі, посилання до нього я вже давала і у відео. Аудіювання є у вільному завантаженні, у вільному доступі на сайті підручника. Прочитай ще раз, переклади про себе, прочитай виразно. А ми переходимо до вправи 2 на сторінці 25. Read and match. Прочитай та добери відповіді. Ми будемо зараз читати питання та добирати до нього відповідь із стовпчика праворуч. Перше питання, вже відповідь є, але ми його ще раз прочитаємо. Is it 8 o'clock in the morning? 8 година зараз ранку. Yes, it is. Так, за текстом це була 8 година, коли прокинувся Боб. Where is Bob? Де знаходиться Боб? Коротенька відповідь. In his room. Отже, поруч з цією фразою, з цим виразом in his room, пишемо цифру 2. Where is his sock? Де його шкарпетка? А його шкарпетка була in Toto's mouth. У роті Тото. Четверте питання.
is Toto in his basket at the end of the story? Тото знаходиться у своїй корзинці наприкінці історії? Yes, he is. Про Тото ми говоримо у цій історії як he, він. Але ми знаємо, що про котів, собак та інших звірів ми говоримо як it, воно. Ми називаємо його середнім числом. Проте, якщо ця тваринка є нашим домашнім улюбленцем, то тоді їй притаманні риси людини. І відповідно, ми називаємо хлопчиків, песиків he, а дівчаток she. Отже, відповідь буде yes, he is. І поруч у нас йде цифра 4. П'яте питання. Is the sock in the basket? Шкарпетка в корзинці? No, it isn't. Ні, вона вже не там. Isn't – це скорочена форма is not. Виразу. And the last question. І останнє питання. Can Bob put his sock on? Чи може Боб носити свою шкарпетку? I think no, he can't. Ні, він вже не може. А чому? Та тому що it isn't a sock anymore. Тому що це вже не шкарпетка. Ось така чудова історія була сьогодні на уроці. Ми з тобою великі молодці, тому що ми вже навчилися читати, розуміти текст та виконувати післятекстове завдання на його розуміння. Тож на сьогодні все. See you later. See you next lesson. Bye, my dear friend. Goodbye.